Гражданка Зарицкая Екатерина? Так. Собирайтесь. Вы арестованы. Молоде подружжя Михайло Сорока та Катерина Зарицька були заарештовані Львівським відділком НКВД. Через півроку після цього у львівській тюрмі Бригітки народився їхній син Богдан. Його, сироту при живих батьках, виховували дідусь та бабуся. А тато та мама протягом усього свого життя з таборів та тюрем писали йому листи. Скажу тобі, Богдане, що короною і живильною силою для супружжя є вірність. Тільки супружа вірність забезпечує людині спокій і дає сили. Безмірну радість і особисте щастя людина зазнає тоді, коли є кому бути вірним. У Тернополі я перший раз побачив твою маму. Я тоді був менший за тебе, а мама бігала по коридору, аж вітер свистів. Михайло та Катруся училися в Тернопільській чоловічій гімназії. Катруся туди потрапила тому, що її батько, Мирон Зарицький, викладав там математику. Видатний вчений, член кількох іноземних математичних товариств, навчив дітей не тільки розуміти, але й любити царицю наук. Та за рік родина Зарицьких переїхала до Львова, і їхні стежки тимчасово розійшлися. Далі вони могли б зустрітися у Пласті, де обоє проходили вишкіл. Головні ідейні засади цього скаутського молодіжного товариства – вірність Богові та Україні. І хоча вишкіл Михайло і Катря проходили в різних кошах, та їхнє становлення було дуже подібним. Обоє любили спортивні вправи, обоє перемагали на змаганнях. Михайло був першим у бігу, скоку та вправах на приладах. А про Катрю навіть у пресі писали. Газета «Готові» за 13 травня 1934 року повідомляла. 11 травня відбулися змагання Українського спортового союзу. Перше місце зайняла Катерина Зарицька – скок у височині. Виглядайте і принесіть, ми прийдемо пірно. Пізніше Катерина згадуватиме. Пласт у нашій гімназії був сильною виховною силою, вчив дисципліні, витривалості і товариськості, довіреної мовчанки і наповнював любов'ю до України, включно до самопожертви. Повстання ще в горах не згас, небезпеці на зустріч рушає, не згасіть свого вогнища ви, дівчани, заплющуй очі. Виглядайте і прийдемо з пітьми, ми прийдемо півночі. Михайло, окрім спорту, захоплювався малюванням. У вільний від занять час він годинами малював те, що полонило його око. А Катрю захоплювала музика. Вона гарно грала на фортепіано, дуже любила танцювати. Якось її навіть обрали міс львівського коша. У Ржевниці, неподалік від Праги, Михайло продовжував навчання в українській гімназії. Прага має не тільки своє обличчя, свій кольор, свою атмосферу, свій характер. Вона має свою душу. Чомусь завжди мені здавалось, що Прага акварельна, бо ніби олійними фарбами не під силу передати тої чистоти, прозорості віків, що зберегли живі свідки, пам'ятні споруди. Згодом любов до малювання привела Михайла на факультет архітектури Празького політехнічного інституту, куди він вступив 33-го року. Він досконало знав архітектуру
повчився на архітектора. Він каже, я намагався все в себе взяти, що здатна взяти людина у тому нашому житті. Отакі саморобні вітальні книжечки і листівки він надсилав синові з таборів. Для Богдана вони були першими уроками майстерності. Заведи собі альбом для нарисів, щоб можна було мати постійно з собою. У вільні хвилини замальовуй усе, що бачиш. Навіть не дармуй тоді, коли їдеш трамваєм, автобусом чи поїздом. Цікаві обличчя чи постаті завжди знайдуться перед очима. Це повинно стати твоєю привичкою. І син у житті обрав шлях мистецтва. Нині Богдан Сорока – знаний у світі художник-графік. Через Пласт і Михайло, і Катерина налагодили зв'язки з юнацтвом, підпільною групою ОУН. Відтоді вони жили за моральними чеснотами українського націоналіста. «Встань і борися, слухай і вір, здобувай і перемагай, щоб Україна знову стала могутня, як колись, і творила нове життя по власній уподобі і по волі своїй». У Чехословаччині на той час зосередився інтелектуальний та духовний провід українських націоналістів. Він був членом ОУН і він виконував певні доручення ОУН. Він переправляв літературу, яка виходила в Празі, і переправляв її до Львова. Богдан Горий, колишній політв'язень, організатор сам видаву, відбував покарання разом з Михайлом Сорокою у мордовських таборах. Десятки разів Михайло перетинав кордон з Польщею. Гірський туризм тоді, як і зараз, був захопленням поширеним серед студентської братії. Студенти-туристи часто разом з викладачами весело вешталися через кордон, як жартували між собою, на зелено, без жодних дозволів та документів. Це було ризиковано, але ж як романтично. Постійним учасником таких ватаг був Михайло. Та його товариші навіть і не здогадувались, що там у нього в наплічнику. 4 рази його заарештовували польські прикордонники і згодом відпускали, бо жодного разу не зловили на гарячому. Якраз під час одного з таких переправлень він був схоплений в 37-му році, і його засудили на 5 років. Засудили, попри те, що на суді так і не змогли довести ані членство в ОУН, ані фактів протиправної діяльності. У в'язниці Михайло добре прислужився гарний голос. Пан отець Тарнавський запросив Михайла дякувати при тюремній каплиці. І там, під час богослужіння, він зустрівся очима з чарівною дівчиною, в котрій впізнав Катрусю. Катерина Зарицька була засуджена на 4,5 роки за участь в організації серії терактів. Найгучнішою справою було вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Піратського, якому ОУН винесла вирок за каральні заходи проти українського населення. Михайло та Катря почали обмінюватися записками. Їхнім поштарем був пан отець Тарнавський. І спалахнуло кохання, велике і трагічне, на все життя. То була велика любов, бо батьки навіть були проти, що ще, розумієте. Вони були проти, мабуть, тому, що знали, що то також член ОУН. І так собі уявляли, яка їх доля в майбутньому чекає. Дар'я Гусяк, колишня політув'язнена, зв'язкова Романа Шухевича. З 25 років ув'язнення 3 роки провела в мордовських таборах разом з Катериною Зарицькою. А за 2 роки прийшов золотий вересень. Звершилось об'єднання з великою Україною, про яке мріяли західні українці. Всі думали, прийшла свобода. Михайло з Катрою опинилися на волі і тієї ж осені взяли шлюб у соборі Святого Юра. Перед ними розгорталося життя. Михайло поступає на математичний факультет Львівської політехніки, паралельно відвідує мистецькі курси.
поруч з ним його кохана. 4 місяці щастя. І якось мене так дуже грубо повелися, щось там штовхнули її чи щось. І він запротестував, ну, наскільки то було можливо. Каже, що ви штовхаєте дитину, вона вже вигітна була. Знаєте? А вони кажуть, а ти хто такий? А він каже, я її чоловік. Ну, собирайся йти. От і таким чином арештували. Архіви дефензиви польської політичної поліції потрапили випадково чи ні до рук НКВД. У тих архівах зберігалися справи Катерини Зарицької як активної діячки ОУН. Це було достатньою підставою для арешту. Справи ж Михайла Сороки в архівах дефензиви не було. Оскільки не було жодних доказів його зв'язків з ОУН. Півтора тижні я сидів без санкцій на арешт. Планували зробити з мене сексота. Шантажем і страхом старалися змусити до послуху. Пропонували вибір будь-якого міста для роботи за ціну стати приятелем. Даремно старалися. І як особливо небезпечному члену контрреволюційної організації, що готує збройне повстання проти радянської влади, Михайлові вліпили 8 років виправно-трудових таборів. Знову ж таки, нічого не довівши. Своє друге, вже радянське ув'язнення, Сорока відбував на півночі. Його посадили в 40-му році і завезли на Буркуту. Ярослав Перчишин, колишній політв'язень, член теренової сітки ОУН з Барацького району, відбував покарання у Воркуті разом з Михайлом Сорокою. Умови існування у таборах були жахливі, а на рудниках і шахтах ще страшніші. Йшлося просто про виживання. Виробив норму добутку вугілля, дали пайку. Не виробив, здихай з голоду. А так, така була норма, що виробити було годі. Щоб вижити і при цьому залишитись людиною, треба було боротися. Спротив в'язнів тривав завжди. Були спроби втечі, були навіть збройні виступи. Але були ті спроби розрізнені, швидко придушувались і призводили лише до нових репресій. Після війни ситуація змінилася. До таборів почав надходити зовсім інший контингент. Загартовані у боях солдати Другої світової, полонені німці, бійці Червоної армії, що побували у полоні, власівці, лісові брати, навіть японці і воїни Української повстанської армії. Справжні бійці. ГУЛАГ починав здригатися. У 47-му у Воркутлазі була створена перша масштабна підпільна організація спротиву політичних в'язнів – ОУН «Північ». До неї увійшли представники різних національностей. Очолив її Михайло Сорока. У 48-му закінчився, так би мовити, законний термін його ув'язнення. Та він залишився у Воркуті, як вільнонайманий. Він влаштувався працювати геодезістом. Ходив по тайзі, по Воркуті, мав перепуску в кожну шахту, в кожний табір. І він це використав. Він зустрічався з своїми колишніми колегами, підтримував їх духовно і матеріально. І це, зрештою, такий процес відбувався і в нас на ІНТІ. Володимир Леонюк, колишній політв'язень, один з керівників підпільної організації «Об'єднання» місто Інта, Республіка Комі, відбував покарання разом з Михайлом Сорокою у мордовських таборах. 48-й був дуже тривожним роком. По заходах, які ми спостерігали у лагерях, здогадувались. Суперечності між Заходом і Сходом можуть вилитися у конфлікт. А як поступають у Совєтському Союзі з в'язнями, коли не можна їх евакуювати, знаємо не лише ми, в'язні, але й цілий світ. Розмови офіцерів і працівників лагерів розносилися дітьми на вулицю.
Дядя, вас скоро стрілять будуть. Свій стан вільнонайманого він використовував для встановлення зв'язків з підпільними групами інших концтаборів. А у травні 48-го Михайло отримав відпустку з пекла, першу у житті, і поїхав до Львова. 2 місяці жив нормальним, звичайним людським життям у родині батьків своєї Катруси – Мирона та Володимири Зарицьких. І спілкувався з сином. 2 місяці щастя. І знову пригадалися мені спільні дні нами пережиті. Як ти гілячками зробив охолоджуючі віяла над ліжком бабці? Як бабця просила бути тобі обережним, аби й не лізти мені на шию? Як ми удвох принесли бабці лелії? Як направду життя могло б бути казкою? Якби ми жили разом. Повернувся до Львова. На високому замку у Львові мав зустріч з представниками УПА. І представники УПА запропонували йому повернутися на північ, в Росію. Михайло Горинь, колишній політв'язень, організатор самвидаву, відбував покарання разом з Михайлом Сорокою у мордовських таборах, член української гельсінської групи. І Сорока повернувся до Воркути. Він мав здійснювати зв'язок між підпіллям у таборах та командуванням УПА. Михайло мав фантастичну пам'ять і знав усіх членів організації та потенційних повстанців по всіх воркутинських таборах. А таборів тих було понад 40. Влітку 1948 року у таборах навколо Воркути вибухнули перші масові повстання. Сорока повертається до Львова, зустрічається з керівництвом ОУН. 29 липня 49-го його заарештовують і відправляють у Красноярський край на заслання. У 52-му ув'язнюють і переводять до тюрми у Сиктивкарі. Розпочалося слідство. Спати на добу давали на протязі слідства 1-2 години. У слідстві один помер, один збожеволів, 2 спасли від самогубства. Я підозрював, що не дотягну до суду, бо боліло в грудях. Готувалася розправа над ОУН «Північ». Слідчі намагалися довести, що Сорока з товаришами займався шпигунством та готував велике повстання в ГУЛАГу. Михайло цього не визнавав. Свідків його антидержавної діяльності звозили звідусіль. Нас везли до Сиктивкара, де відбувався суд над цілою групою українських політв'язнів. І їх судили за те, що вони створили там підпільну організацію табірну. Щоб я оглянула всіх і сказала, кого я пізнаю. Я пам'ятаю, як тепер. Він усміхався і очима, і челе лице. Розумієте, таке було усміхнене, дуже привітне. Він людина надзвичайно високої моралі, була глибоко релігійна. І то, що, розумієте, в лиці відбивалося. Пізніше оповідали ті, що бачили мене на суді, що запалені очі були, грубі жили на чолі і гарячка на губах. Багато із обвинувачених із-за тортур не могли встояти, оклеветали себе в шпіонажі і повстанню. Це був якраз 53-й рік. Саме під час слідства Воркута вибухнула вже вдруге. Повстали 9000 шахтарів-в'язнів. Суд відбувся у вересні 53-го. У своїх виступах усі ми заявили, що злочинцями себе не вважаємо. Можемо ствердити, що лагеря є наочним прикладом того, що в Совєтському Союзі панує несправедливість. І все, що являє собою останньої марки фашизм. Український народ не користується правилами вільного народу, а його держава УРСР не розпоряджається навіть своїми громадянами, чого доказом є суд над нами на неукраїнській території. Якщо український народ
зможе добути свої права лише в самостійній і ні від кого незалежній державі, то я за самостійну державу. Сороку і ще п'ятьох засудили на смерть. 2 місяці у камері смертників. У листопаді розстріл було замінено на 25 років ув'язнення. А кількома роками раніше такий самий термін «бандерівський стандарт» отримала і його Катря. В час війни вона очолювала жіночу референтуру УПА, а також створила і очолила у підпіллі відділок Українського Червоного Хреста. За це керівництво УПА нагородило Катерину Зарицьку Срібним Хрестом Заслуги. Була особистою зв'язковою Романа Шухевича. У 47-му під час арешту застрелила НКВД-ста і мала б отримати розстріл. Та саме тоді, у 47-му, смертна кара у СССР була скасована тимчасово. Казахстан. Поселення Кенгір. Жодного кущика, жодного деревця. Тут, у 6 зонах, ударно трудилися понад 20 тисяч каторжан. Половина – українці, більшість з них – вояки УПА. Це трапилося на Великдень. Біля табору зустрілися чоловіча та жіноча колони. Хтось з хлопців крикнув: «Христос воскрес!» І дівчата відповіли, як належить: «Воістину воскрес!» Охорона теж відповіла вогнем з автоматів. Попадали вбиті. Це було поштовхом до повстання. Сорока тоді сидів у табірній тюрмі. Невиносимі умови. Сваволя, терор, безпричинні розстріли, чудо-тюрма без доступу воздуху спричинилися до того, що 16 травня під кулеметним вогнем розбили тюрму і розвалили усі стіни між поодинокими бараками та окремими зонами. Так я опинився в зоні, серед людей. Люди були дуже деморалізовані і потребували такої підтримки. І ось Сорока був як своєрідний пророк, як Мойсей в євреїв, що в Єгипті він підтримував їх і натхняв, закликав до витримки. Навколо Сороки сам собою утворився гурток молоді. Ми його часто слухали і збирались так вже пізніше вечором, десь це було літо. От я завжди прислухався до нього. Він нам вдохновляв, він нам давав сили, волі, він був молодець. Це людина була, з якою можна було поговорити. Іван Карпінський, колишній політв'язень, учасник Кенгірського повстання, відбував покарання разом з Михайлом Сорокою у степлазі. Коли проходили ці всякі там табірні події, повстання чи що, він не брав участі такої, яка що зброю в руки, чи там щось таке, йшов вперед. Він в основному був таким мозговим, може, центром. Значить, він ідеолог, можна назвати, що це ідеолог був табірної тої еліти. Іван Русин, колишній політв'язень. За розповсюдження сам видаву відбував покарання разом з Михайлом Сорокою у мордовських таборах. Сорока став і автором гімну Кенгірського повстання, а для підтримки духу політв'язнів організував у таборі хор і керував ним. Каже, були ситуації драматичні. Він нагадував про ті повстання, в яких він брав участь. І каже, треба було підтримати людей піснею. От я... Нема кому написати. Я і створював ці пісню, і мелодію сам створював. Кенгірське повстання мало якийсь дивний, як на ті суворі часи, характер. Майже ненасильницький, зрозуміло, з боку в'язнів.
Витіснивши охорону за межі табору, повстанці почали мирні переговори з адміністрацією. Обрали комісію. Комісія виставила керівництву ГУЛАГу вимоги, по виконанні яких в'язні вийшли б знову на роботу. Наші требування. Зніміть решетки, номера. Накажіть їх, ви ж стріляєте нас. В таких умовах неможливо жити. Про ситуацію в таборі повсталі намагалися сповістити світ в листівках з допомогою повітряних зміїв. Писали лозунги такі. В таборі є жінки і старики. Повідоміть весь світ, що над нами знущаються. Пускали змії, солдати бігали і стріляли, ловили це все. Оце писав сам Сорока з дівчатами. Такі великі змії пускали і не летіли туди. 42 дні політичні в'язні тримали оборону. Михайла Сороку офіційно не включили в комісію. Та у таборі був ще один центр, глибоко законспірований, який і визначив хід повстання. За свідченням учасників, до того таємного центру і входив Михайло Сорока. Головним гаслом повстанців було «Свобода або смерть». Керівництво ГУЛАГу, імітуючи переговори, використало цей час для того, щоб підтягнути до Кенгіру дивізію військ НКВД, посилену танками. 26 червня о 4-й годині ранку увірвалися танки. За ними армія. Замісили, закидали гранатами, посіяли кулеметами і так, як пізніше сміялися чекісти. КПРС задовольнила просьби в'язнів. Люди отримали смерть замість свободи. Було вбито понад 800 в'язнів. Серед жертв багато жінок. Сорока разом із санітарами рятував поранених. Він надів халат, як санітар. От, білий халат. І тому-то вони його не змогли. От, він чудом спасся. Як були б вони його в Кінгіру взяли, попав би, то його було розстріляли. Він просто не знайшло ще предателя, щоб його могли пізнати. Повстання в Норільську, Воркуті, Колимі, Кенгірі і десятки інших, менш відомих збройних і беззбройних виступів завдали тяжкого удару по ГУЛАГу. Вийшли на свободу 2/3 в'язнів, пом'якшав режим, почався процес реабілітації. Нелюдська каральна система СССР начебто почала розвалюватись. Та змінюючи назви, вона продовжувала ковтати нескорених, аж доки не вийшов на волю останній політв'язень. Його ім'я – Богдан Климчак. Це сталося 11 листопада 1990 року. У ці дні блукав думками навколо своєї мами. Дуже гірко зложилося у неї життя. Коли я вродився, то мій батько вже не жив. Не знаю, чи рада вона була моїй появі, бо бабуня таки незадоволеною була, що родився хлопець. Часто мені говорила, що якби я був дівчинкою, то багато менше було б клопоту, а може й більше вигоди. Підросла б, видали б заміж, ще й свою голову прихилила би біля мене. Потім бабуня мусила погодитися з таким нещастям, і ми дуже у злагоді жили. За винятком тих днів, коли я збитки робив, а їх було дуже багато. Тоді я навіть не здогадувався, що виросту подорожником, якого місять копита, а він собі росте. У середині 60-х до таборів прийшли нові нескорені – шістдесятники. Вони принесли із собою інше світобачення, ніж мали старі каторжани, повстанці. За віком вони були Михайлові як діти, а за поглядами як брати. Він зразу знайшов з ними спільну мову. Він вмів
якоюсь дивовижною енергією духовною до себе притягувати людей усіх національностей, дещо підказувати їм, дещо зорієнтовувати їх в їхніх поглядах, дещо давати читати. І таким чином ми побачили, що він є, як сказав Опанас Заливаха, стовпом, навколо якого крутиться духовне життя у концтаборі 11. Він своєї особистості, звичайно, звертав увагу. Від нього йшло якоюсь такою гідністю, таким спокоєм, виваженістю. Ну, він вносив якусь, на мене, скажімо, обадьорюючий стан, якусь впевненість в себе. Олександр Гринько, колишній політв'язень, перебував на поселенні разом з Михайлом Сорокою у Красноярському краї. Народний артист України. Та й питаю Михайло Михайлович, а скільки ви сидите? А він мене питає, Івасю, а скільки тобі років? Я кажу, я з 37-го року. О, я з 37-го сижу. То таке, знаєте, мене так нібито як вдарив по голові, значить. За ці роки практично вивчив я географію. Чув віддих Льодовитого океану і гарячих степів Казахстану. Полоскали хвилі Охотського моря, бродив по тундрі, плавав на ріках і мостив дороги в тайзі. Якщо зложити усі кілометри, то можна опоясати земну кулю. Бачив десятки міст і тисячі людей. За ті часи я бачив неозорі простори, де дикі звірі гуляють, наче вітри. І на тих безкрайніх просторах немає мені місця. У житті Михайла Сороки є кілька загадкових моментів. Лаврентій Берія тоді, навесні 53-го року, наймогутніша, фактично перша людина ОСССР, особисто спілкувався з Михайлом Сорокою. Він мені розповів про це, коли помер Сталін. І тут раптом його викликають до Москви. Берія викликає до Москви. Одягають його вбрання, розумієте, і з ним ведуть розмову, що от наскільки ви широко знаєте Галичину, і чи здатні ви були б керувати, бути на керівній посаді у Галичині. Це було, каже, я не міг збагнути, що робиться. Мене раптом запитують, чи міг би я бути одним з керівником. Але дуже швидко Берія сам загинув. Михайла Сороки зняли його одяг, одягнули в його робу і відправили знову у табір. Друга загадка, можливо, найголовніша. Михайло Сорока не був відзначений бойовими заслугами, як генерал УНР Олександр Греків. Не був знаним юристом, як доктор Володимир Горбовий, адвокат Бандери, чи духовним панотцем, як архієпископ Йосип Сліпий. Але... Коли виникали конфлікти в концтаборі, а вони завжди виникали, арбітром був Сорока, суддею завжди був Сорока. Караванський Святослав Йосипович оголошує голодівку. Якщо якась авторитетна людина оголошує голодівку, не просто собі так, а він якісь мотиви були, то повинні його підтримувати. Ну і от ця наша генерація, будемо називати молодих, які приїхали, зібралися, чи підтримувати, чи не підтримувати його. І людина голодує, значить, вже щось там, 5 днів чи 6 днів, а ці збираються і диспутують. І от вони, значить, не треба його нібито підтримувати. Як? Хто може вирішити це? Треба чи не треба? Посилають за Михайлом Михайловичем Сорокою. Він ото прийшов, значить, і своїм авторитетом сказав, що таке треба підтримати.
був такий випадок, коли побилося два наші політв'язні. Ось і сорока запросив їх до себе. І знаєте, той такий вишуканий такт відразу помирив їх. То що ж це за людина була така? Що він мав на увазі, коли сказав? На суді я вважав відповідним заявити про своє відношення до ОУН. Тому, що ОУН є одинока реальна сила, що стремиться до здійснення ідеї самостійності українського народу, моє відношення до ОУН є позитивне. Мимо того, що членом її я не був і зараз не є. У свій час я дав згоду співпрацювати. І ще одна загадка, найзагадковіша, абсолютно незрозуміла і просто протиприродна в Україні, вільній Україні, за яку боровся Михайло Сорока і сотні тисяч інших лицарів волі. Вони дотепер ще є нереабілітовані, тобто вони є ще вороги народу. На 18-й рік України вони є звичайні державні злочинці. Втім, це не загадка, це ганьба. Ганьба нам, тим, хто живе у вибореній ними вільній Україні. Кривди свідомо я нікому ніколи не вдіяв. Чуюся спокійним, бо моя совість чиста. Бо те, за що вже прийшлося багато страждати особисто, називається правдою. Почуття справедливості у власних вчинках завжди буде джерелом рівноваги і спокою душі. Доки буде панувати несправедливість, брехня, кривда, утиск, доти мені буде погано жити, бо я буду з тим боротися. Завжди лишаюся ваш, Михайло Сорока. Багато разів приїжджали спеціально так звані ці ж опікуни, куми, як їх називали наші кагебісти з Києва. Брали його в Київ. Все показувало, яка в нас прекрасна дійсність. Вони прийшли до мене на роботу, кагебісти, і кажуть, чи ви не могли б з нами перейти. І завезли мене до інтуристу. В кімнаті великі, чи вино, апельсин, чи фрукти якісь. І тато мій сидить, і ми собі там розмовляли, що таке пар води. Ну, тобто, його водили вулицями Львова, значить, щось кілька днів, і так само його водили до Києва, і перебрали його в костюм, і возили ще в Академію наук, чи в Академію архітектури, і представляли, що як у туриста. А в кінці сказали, що одне ваше слово, і ви лишаєтеся тут. Навіть тільки напишіть, що ви засуджуєте попередню свою діяльність. І все. Світ про нього знає, всі ж балакають. Їм би хотілося його і звільнити, але на чому щось виграти. Там, що вимагалося тільки покаяння. Тільки покаяння і їх випускали. А це то значить, що вже є людина зламаним хребтом. Їм було основне ламати хребти. Ну і батько сказав дякую, все, я повертаюся назад. Тому ви мене не переконали. Між іншим, він абсолютно не відчував себе покривдженим в концтаборі. Він завдяки оволодіння йогою, медитаціями, він акліматизувався. Він рідко його можна було бачити неусміхненим, несяючим. Ну, здавалося, при тій баланді, яку отримували, при тій страшній злобі, яка була на обличчях багатьох скривджених людей, при тій ненависті, яку можна було прочитати на обличчях в'язнів, які втратили свою молодість і все, і своє життя. Михайло Сорока при кожній зустрічі обличчя сіяє, усмішка прекрасна, вітається. Що ви читали? А я читав те. Давайте поговоримо про те. Отаким він був. Мама і тато
не вважали себе героями. Вони жили так, бо інакше жити не можна. Справа в тому, що то не є пожертва. Та й органічна потреба. Він тоді писав, що є психологія, психологія поневолювачів і психологія поневолених. Психологія поневолювачів є в тому, що якщо враг не здається, його убиває. Тобто той, який не бажає віддати своєї волі. І є психологія поневоленого. Я вмираю, але я не здамся ворогу, тому що то не геройство, то є просто неможливість жити в вимірах рабства чи в вимірах поневолення. Коли між тих, що голови схилили, ти мужності не тратиш ні на мить і твердо довіряєш власним силам, дарма, що в них зневірився весь світ, коли ти свято бережеш надії, без слів брехні на бій з брехнею йдеш, в душі ненависть тамувати вмієш, але й занадто мудрим не стаєш. Цей вірш Редьярд Кіплінг написав своєму синові. Михайло Сорока переклав його і надіслав своєму сину. Коли ти вносиш в кожну мить минущу глибоку змістом мудрість життєву, тоді за всіх ти станеш в світі дужчий. І я тебе людиною назву. Але здоров'я вже підводило. Перший інфаркт в нього був в 67-му році, коли нас всіх звезли на 17-й лагер. То невеличкий лагер в лісі. І кагебісти чомусь зібрали туди, як вони казали, найбільш непоправних в'язнів. І там, значить, до певної міри знущались. І ось першого ж дня, коли приїхав Сорока, в нього стався інфаркт міокарда. Ми його відкачували. Як ця хвороба називається, ще докладно не знаю. До вух долітали терміни стенокардія, яка у процесі приступу переросла у інфаркт. Як би там не було, але добре, що вже є якась хвороба. А то часом журба надходила, що колись прийдеться вмерти зовсім здоровим. Коли ми проходжувалися разом 16 червня 1971 року, він мені сказав, ви підіть вперед, а я за вас дожну. Я пройшов, я вже знав, скільки треба пройтися і чекати його. Я повернувся, а він зігнувся. Що, Михайле? Ой, розумієте, то був ще один інфаркт, і він помер. Морський офіцер, поет і політв'язень Анатолій Радигін про Михайла Сороку написав у своїх спогадах. Він міг би прикрасити будь-яку державу і заснувати будь-яку державність. Прийде час, коли при згадці його імені українці будуть вставати з місць і стояти мовчки і урочисто, як встають американці, коли почують ім'я Вашингтона, угорці, почувши ім'я Кошута, а євреї, почувши ім'я Герцля. Вічна йому пам'ять. Тіло Михайла Сороки привезли в лікарню табірної зони Барашево, де саме тоді сиділа його Катруся. Вона благала, щоб дозволили хоча б попрощатись з Михайлом. Вони не бачились понад 30 років. Табірне начальство відмовило. Михайло і Катруся зустрілися знову у Львові, місті їхнього короткого щастя, у 1991 році. Їх поховали поруч, на Личаківському цвинтарі. Зустрілися, щоб вже не розлучатися. Ніколи. Поки існую, можу все зробити. І кожен мій крок змінить цілий довгочасний сенс. Можу заперечити, навіть розтрощуючій силі. Можу не піддатися найстрашнішим тортурам. Це від мене залежить. Я вільний.